Поштовхом до створення фільму «Відблиск» був один інцидент, котрий відбувся в нашому будинку. В вікно велике влетів голуб і розбився. Це бачила моя донька, їй тоді було 8 років. І після цієї історії вона почала задавати досить багато питань щодо, що таке душа, що таке смерть, що таке тіло, що відбувається з тілом після смерті. І це наштовхнуло мене на створення історії, в котрій діти в ігровій формі намагались би зрозуміти важливі світоглядні питання. І розмовляючи з нею, я зрозумів, що це цікава тема, і вирішив тоді ще зняти документальний фільм. Мені вдалося відзняти приблизно 7 сцен цікавих, але, на жаль, я не зміг закінчити цю історію, а з іншого боку, це було поштовхом до того, що я сів і написав першу частину сценарію. Друга частина сценарія з'явилася тоді, коли почали повертатися в'язні з таємної тюрми в Донецьку, котру влаштували російські загарбники, в котрі утримували людей. І там відбувалися страшні речі, там були тортури, там було катування. І нашим консультантом був Станіслав Асєєв, журналіст, котрий провів там 2,5 роки, по поверненню він написав книжку. Таких людей було досить багато, і було досить багато інформації про надлюдські жорсткі умови і катування, котрі застосовують до в'язнів. І це дало мені можливість сконструювати історію, закінчити історію, в котрій я відправляю героя, головного героя в цю тюрму, він отримує там жорсткі дуже травми, з ними повертається і намагається разом з донькою віднайти заново сенс життя. В цей час відбувається між ними комунікація, бо донька також травмована важкими історіями, і вони один одному допомагають, розмовляючи на ці теми, віднайти цей сенс життя. Мабуть, це було 2 головних причини, чому я зробив цю історію. Reflection – це трошки різні історії. В Атлантиді я зруйнував світ навколо героя, а в Reflection, в відблиску, я зруйнував фактично душу героя. І я до початку написання історії розумів, що жартома відблиск можна назвати приквелом, бо події відбуваються в 2014 році, це початок війни, це активна фаза війни. А Атлантида – це вже ми працювали з результатами війни, котра вже закінчилася. І, звісно, я зняв Reflection в дуже схожій стилістиці, але додав туди більше драми, котра відбувається тут і тепер. І для мене це, може, навіть більш травматична історія. Чим ще відрізняється відблиск від Атлантиди? Тим, що все ж таки в відблиску герой не є герой в загальному розумінні слова. Він досить слабка, рефлексуюча людина. І таких людей взагалі більша частина серед населення, і не тільки в Україні, і у всьому світі, людей, котрі хочуть якось допомогти під час війни своїй країні, але вони не готові, скажімо так, померти за цю ідею, померти під час протистояння. І саме мені цікаво було розповісти історію про таку людину. Бо багато людей схожі на нашого героя, можливо, я сам на нього схожий. І це для мене було надважливо. Щодо реалістичності зображених подій, то, в принципі, ми мали досить багато консультантів. Серед них знов-таки був Станіслав Асєєв, журналіст, котрий провів 2,5 роки в таємній тюрмі. І також були медики, котрі працювали на війні, котрі нас консультували на кожному етапі. Єдине, що я, скажімо так, навмисно робив, я тримав досить таку велику дистанцію до подій, котрі я показую, для того, аби не травмувати глядача, тому що історія досить жорстка, і ця, скажімо так, дистанція і таке естетичне узагальнення, воно все ж таки дає можливість сприйняти цю історію до кінця. І я всім раджу дивитись фільм до кінця, тому що в кінці ви побачите хеппі-енд.
Війна калічить людей. І люди, котрі повертаються з війни, вони переважно всі мають посттравматичний синдром. І це накладає певні складності в комунікації всередині сім'ї. Оскільки в Україні, на жаль, не розвинені служби, котрі підтримують людей, не розвинені служби психологічної допомоги, тому це все лягає на плечі сім'ї. І не сім'ї мають можливість переступити, справитися з цією проблемою і йти далі. Багато людей, котрі були на війні, вони закриваються, вони почувають себе чужими в сім'ї, багато сімей розпадається. Також надзвичайно велика статистика самогубств на протязі 5 років по війні. І тому це дійсно надважлива проблема. Але якщо взяти нашого героя, у нього трошки інша доля. Йому вдалося зруйнувати з тих або інших причин сім'ю ще до початку історії, до початку війни, і те, що він повертається додому, потім він намагається, скажімо так, реконструювати, повернути сім'ю, прожити, можна сказати, прожити життя іншого героя, тому що він не має можливості поділитися ні з ким своєю травмою, тому що знов-таки наша спільнота, вона не готова до вирішення таких питань. У нас нема законів, котрі б підтримали людей з подібними травмами. Це також є велика проблема для всіх нас. В моїй історії надважливу роль грає донька головного героя, оскільки вона намагається зрозуміти теж надважливі питання, котрі задають собі всі люди під час свого життя. Це важливе екзистенційне питання. І герой, вступаючи в діалог з нею, він проговорює сам для себе, він заново намагається також відшукати відповідь на ці питання. Навіщо ти живеш? Що відбувається? Чи має людина душу? Що відбувається з тілом? І в цьому діалозі вони знаходять підтримку один одному. І тому це є важливою частиною фільму також. Головним завданням цього фільму для мене було показати, що сьогодні в 21 сторіччі в Європі відбуваються такі страшні речі. Одне питання, коли це відбувається десь далеко, скажімо, в Сирії або в Афганістані, це теж все травматичні події, котрі ми всі співпереживаємо, але те, що це відбувається поруч, скажімо, з європейськими розвиненими країнами, це вважаю, що це мусить все ж таки якось емоційно зрушити глядача. Він мусить зрозуміти, що аби попасти в епіцентр цих подій, можна просто сісти в автомобіль або в потяг, або в літак і за пару годин бути в епіцентрі. І що війна вона досить близько. І я думаю, що найбільш це відчувають країни колишнього соціалістичного табору, особливо невеличкі країни, такі як країни Прибалтики. І я все ж таки розраховую на якусь емоційну відповідь і на розуміння того, що дійсно в Україні відбувається війна вже котрий рік, і дійсно відбуваються страшні речі. І генератором цього всього є Росія, котра має імперські амбіції, і вона хоче створити нову імперію для того, щоб іти потім далі і наступати на цивілізований світ.